Привіт, це Монобанк. Банк в телефоні. А що так Моно? Вже 2 мільйони людей на Моно. І одразу картку в телефоні Моно. Моно. Переводити без комісії Моно. Моно. Моно свого кешбеку. З цього Моно кешбечі. А Моно платити телефоном. Це давно Моно. А службу підтримки з живими людьми. Моно! А можна заробляти гроші на грошах на карті? Моно чув від 10% від залишку. А можна не чекати до зарплати? Моно. Кредитні гроші вже на карті. І що, все це Моно в телефоні? Так, Монобанк. Банк в телефоні. А що так, Моно було?